Нижгороді незабаром з'явиться новий міський ринок. Поки що торгівельні місця пустують, але вже у жовтні підприємство обіцяють відкрити. Новий ринок облаштовують на вулиці Набережній, скориставшись кращим закордонним досвідом. Цілий рік вивчали оцей ринок, їздили по ринкам в Києві, по всій Україні і за кордоном. Дивилися, де які ринки будуються, при яких умовах. Оце все отак от вивчали. Ринок будували із врахуванням санітарних норм. В кожному павільйоні водопостачання та каналізація. Облаштують навіть зону Wi-Fi. Вибір товарів та послуг буде різноманітним. Будуть торгувати абсолютно всім. Це продукти, це овочі, це речі, це хазяйственні услуги, це хазяйственні товари. Працюватиме ринок без вихідних. Поки що підприємці лише готуються до відкриття і впевнені, що покупців буде вдосталь. Я думаю, що тут буде хороше місце для торгівлі і буде багато людей. Наконец-то у нас в городі нормальний ринок строїться. І цей ринок дуже мені нагадує, якщо хто був в Кракові, то там в центрі міста такий ринок. Загалом на ринку облаштовано близько 200 павільйонів. Заплановано і безкоштовні місця. Ми плануємо в районі 20-30 соціальних міст, де бабушки зможуть торгувати абсолютно безплатно, так сказать, безвозмездно, но при условиях, если они продают собственную продукцию, которая выращена на собственном огороде. Водночас замість старого ринку по вулиці Шолуденка планується зведення торгово-розважального центру. Галина Камінська, Олексій Гурін, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».